Одеська область очолила всеукраїнський антирейтинг захворюваності на коронавірус. Минулої доби медики зафіксували 3918 інфікованих, серед них 2000 одеситів. На стаціонарному лікуванні у медзакладах міста перебувають 530 пацієнтів, 370 з яких у тяжкому стані. Ці дані говорять про те, що завантаженість одеських лікарень становить майже 50%. За даними Мінохорони здоров'я, 9 лютого побороти недугу змогли 311 осіб, однак 4 пацієнти померли від ускладнень вірусу. За останні 24 години щеплення проти коронавірусу зробили 4277 жителів Одеської області.